Посміхаються попри російський терор та бояться тиші сильніше за обстріли. Мешканці Нікополя 9 місяців живуть під гуркіт снарядів та ракет. Інколи моторошна реальність відступає. Та ненадовго. До важкої артилерії окупанти останнім часом додали ще й дрони. Як живуть люди понівеченого Нікополя – в наступному сюжеті. Серце Нікополя. Побиті домівки, магазини, ринок, алея та зупинка громадського транспорту. Саме тут з'явилося перше бетонне укриття. Їх встановлюють там, де людей найбільше. Якщо є обстріл, то буде людям де заховатися. Розміром 8 на 2 метри сховище вміщує 25 людей. Встановити бетонні укриття планують по всьому місту. Це необхідність. У районній військовій адміністрації кажуть, росіяни вперто продовжують рівняти місто із землею. Та нині атакують дронами, тож попередити прильот важко. З БПЛА дуже складно, тому що вони маленькі, вони злітають тихо. Групи, які ними керують, вони не численні і немає видимих пересувань техніки. Ну, тобто вони непомітно підходять до зони запуску і запускають свої БПЛА. А коли вони летять дуже високо, ми не чуємо ані звуку, ми не бачимо їх. Ну, дуже важко виявити його в небі. В Нікополі важко знайти вцілілу споруду. За 9 місяців російські терористи зруйнували понад 5 тисяч будівель. Це житлові будинки, промислові та інфраструктурні об'єкти. Хаотичні скиди тепер вибухових предметів з БПЛА, вони відбуваються по прибережній території, вони відбуваються в глибині населених пунктів. Останні випадки в Марганці, в Нікополі це підтверджують. І знову цілями являються цивільні об'єкти. Тобто тактика терору з боку армії РФ продовжується, вона нікуди не зникла, змінились тільки методи і способи цієї тактики. До війни у Нікополі мешкало майже 106 тисяч жителів. Нині у місті менше половини населення. Та ті, хто залишились, зізнаються, горе об'єднало громаду. Уважительні стали друг до друга, стали більш якось сполучені, все-таки якось і жалость якась більша появилася до чоловіка, подивіться, що є. Друг другу там стали допомагати. Да. І хоча подекуди лячно, та рятуються гумором. Сама себе беру в руки і кажу, все буде хорошо. Валя, вспокойся, все буде хорошо. І все. Лягайте на кроваті. І жду. На місцевому ринку нелюдно. Людей взагалі немає. Оце місто сторожа тут. Серед товару сезонні овочі. Їх купують найбільше. Ціна трішки вища, ніж в Дніпрі. Свіжа капуста по 75, редис 80, цибуля 55, картопля 15 гривень за кіло. Допустим, крупи ніхто не бере, всього гуманітарку. А ось овочі? Ну, овочі потихоньку беруть. Продавці нарікають, що покупців майже немає. Люди, які раніше брали там по кілограму ковбаси, вони зараз беруть 200-300 грам. Роботи немає, багато закрилося всього. Ну, от за сьогодні я торгувала гривень, мабуть, 400. Довоєнний, до це время десь було близько вже 3-4 тисяч. Надвечір в Нікополі життя завмирає, місто засинає в очікуванні нових перельотів. Та попри небезпеку, люди продовжують працювати, ходити до магазинів, насолоджуватись весняним сонечком та ремонтувати те, що знищила Росія. Анастасія Вільхова, Open News, телеканал «Відкритий».